Дивіться у цьому випуску. Життя заарештованого в Криму Арсена Джипарова під загрозою. Чем это все может закончиться, мы можем только предполагать. СБУ склало списки переселенців, що не отримуватимуть соцвиплат. Не понимаю, как я попал в эти списки, почему. Під Балаклією батько спричинив смерть 4-річного сина. Вітаю, час новин на телеканалі АТR. 20 квітня, 1148-й день анексії Криму. У студії Скандер Мамедов. Життя Арсена Джипарова під загрозою. Про це після засідання суду заявив адвокат Джеміль Темішев. У Джипарова запалення вуха, на яке адміністрація та лікарня СІЗО не звертають уваги. Адвокат подаватиме позов проти ізолятора за недбале поводження із заарештованим. Арсена Джипарова заарештували торік у квітні після обшуку в його будинку. Окупанти закидають йому участь у забороненій в Росії організації Хізбут Тахрір. У него был на шее свищ. Сейчас это все воспалилось. Но сейчас фактически рискует его жизнь. Если сейчас этот плюс там за ухом прорвет, там, мозг, это же жизненно важный орган. Чем это все может закончиться, мы можем только предполагать. Так званий Верховний суд окупованого Криму не задовольнив апеляцію Мусліма Алієва. Про це заявив його адвокат Сергій Легостов. Засідання знову було закритим, попереднє теж було закритим. Хоча, за словами Легостова, юридичних підстав до цього не було. Адвокат заявив про упередженість та необ'єктивність суддів. Муслім Алієв – один з 4 так званих ялтинських фігурантів справи Хізбут Тахрір. ФСБ затримали його торік у лютому, після чого звинуватили в участі у забороненій в Росії організації. Ходатайство стороны обвинения о продлении срока содержания под стражей Алиева суд рассмотрел, а ходатайство и Алиева, и стороны защиты об изменении меры пресечения на домашний арест суд в постановлении вообще не рассмотрел и, естественно, никак не мотивировал. Поэтому имеется налицо нарушение статьи 15, то есть состязательности, равноправия сторон УПК Российской Федерации. Врятованого з судна героя Арсеналу українця перевезли до Ростову. Громадянина України Костянтина Черненко привезли з лікарні в Темрюкському районі Краснодарського краю в одну з ростовських клінік. Додому на Херсонщину він потрапить за тиждень. Суховантаж героя Арсеналу, який стояв на рейді, затонув в акваторії Чорного моря. На борту було 12 членів екіпажа, 9 громадян України, 2 росіян і 1 громадянин Грузії. 3 члени екіпажу загинули. Пошуки інших 8 тривають. Дружина та донька врятованого дізналися про те, що він у Ростові, телефоном від самого Костянтина. Мы, конечно, рады, что живой. Больше не пустим. Мы с Дотей договорились, больше не пустим папу в рейс. Я жду своего папу. На корабль на другой пустишь его? Нет, Почему? чтобы опять не перевернулся. – 200 тисяч внутрішньо переміщених осіб потрапили до так званих списків СБУ. Усім, хто в переліку, з 1 квітня не платитимуть соціальної допомоги та пенсій. Чому саме? Дізнавалася Лідія Полянська. Віталій – інвалід 2-ї групи. До 2014 року жив у Дебальцево. Під час візиту до родичів у Київській області дізнався про початок антитерористичної операції на Сході і вирішив не повертатися. Влітку 2014-го оформив довідку переселенця та отримував 1300 гривень соціальної допомоги. Єдине джерело прибутку, якого його позбавили в квітні цього року. Человеку на коляске найти архитектурно доступное жилье в разы тяжелее, работу найти в разы тяжелее. То есть, как бы, практически нереально, я бы сказал. Буквально маму, папу проведал я с женой, выезжали в августе прошлого года на 5 дней там, и все. Ну, как бы, туда-обратно. И не понимаю, как я попал в эти списки, почему. За даними СБУ, до списку позбавлених виплат потрапили 200 тисяч людей. Основна причина – перебування на непідконтрольних Україні територіях понад 60 днів на півроку або відсутність за місце проживання під час перевірок. Проте опитування фонду «Право на захист» показали масові порушення. Пенсійний фонд, просто отримавши ці списки, без будь-яких попереджень і повідомлень, призупинив з 1 квітня 2017 року пенсійні виплати всім особам, які були включені до цих списків. Управління соцзахисту почали перевірки
внутрішньопереміщених осіб. І якщо особа просто була відсутня в момент перевірки, їй так само скасовують довідку і припиняють соціальні виплати. Перше. Страждають самі переселенці, як ми вже побачили, люди, які дійсно проживають, які мають право як на адресну допомогу внутрішньопереміщеної особи, так і на всі інші виплати соціальні, зараз їх позбавлені. По-друге, працівники соціальних захистів, працівники пенсійного фонду мають додатковий клопіт, додаткове навантаження. Журналісти «Заман» намагалися зв'язатися зі спікером Служби безпеки України, аби дізнатися, як формувалися списки, чому припинили виплати пенсіонерам та інвалідам, та чи є можливість поновити соціальну допомогу від держави. Спікер СБУ на телефонні дзвінки не відповідала, повідомлення у Фейсбук ігнорувала. «Заман» продовжують спроби зв'язатися з представниками СБУ, аби дізнатися, хто і чому потрапив до списку. За цей місяць в Україні до судів передали близько 20 позовів на відновлення соціальних виплат. Лідія Полянська, Ельдар Тарахташ, «Заман», АТР. Кілька школярів було шпиталізовано внаслідок неправильного поводження з вогнегасником. У Київській гімназії номер 107 шестикласник висунув запобіжник з вогнегасника та почав гратися з ним. За словами директора гімназії, інцидент стався після другого уроку. Учень зайшов у підсобне приміщення і вирішив перевірити, як працює вогнегасник. Наші журналісти дізнавалися про подробиці. 4 діток отримали ураження очей, але на сьогоднішній момент все нормально, просто воно їм пекло. Ми відправили їх в медкабінет, викликали швидку і зараз і батьки, і вчителі віддзвонилися, що все добре, ніяких наслідків цього немає. Все з очима все добре. Сьогодні дійсно о 10 годині 42 хвилини до нас надійшов виклик про начебто вибух в одному з ліцеїв по вулиці Веденська, 35. По прибуттю на місці події пожежно-рятувальних підрозділів було встановлено, що вибуху не було. Скоріше за все була така ситуація, що видіргнув і відразу нажав, і, можливо, десь щось відійшло, можливо, тиск був занадто великий, маленький. Ось така ситуація тоді за що могла вийти. Вогнегасник порошковий, порошок дуже сильно в замкнутому просторі розлітається і потрапляє і в легені, і в очі. Це дуже небезпечно, насправді. Тому з цим треба обережно поводитись. У селі під Балаклією загинув 4-річний хлопчик. Його батько намагався розібрати на металобрухт предмет, схожий на снаряд, який знайшов просто неба. Через недбалість боєприпас вибухнув, полум'я охопило все подвір'я. Батько та син, що знаходилися поруч, отримали опіки різного ступеня важкості. Хлопчик не вижив. 23 березня в місті Балаклія, що на Харківщині, вибухнули снаряди на військових складах, через що багато вибухонебезпечних предметів розлетілися по Балаклійському району. Загоряння вибухонебезпечного предмету сталося у дворі приватного будинку. Як повідомляє начальник Балаклійського відділу поліції, снаряд, знайдений 36-річним батьком, ніс загрозу для оточуючих. Це, щоб ви розуміли, не снаряд, це частина ракети. Та частина, в якій знаходиться іменно пальне ракети. Він привіз його додому і, як стверджує, з подальшою ціллю розібрати і здати на металобрухт. Саме тут здійнялось полум'я. Воно поширилось на огорожу, будинок, машину. Це той автомобіль, який нещодавно загорівся. Слідчими відкриті кримінальні провадження за незаконне поводження з бойовими припасами або вибуховими речовинами та за вбивство через необережність. Учора в Балаклійському суді постановили вжити запобіжний захід щодо звинуваченого та залишити його під домашнім арештом до остаточного вироку. Яна Лукашова, Павло Ященко, Віктор Пономарьов, АТР, «Заман». Україна має бути якнайшвидше інтегрована у європейське суспільство. Про це заявив політолог Семюел Чарап на конференції Ради з міжнародних відносин. Він вважає, що Росія веде гібридну війну і завоює вплив саме завдяки затягуванню територій у міжнародні конфлікти. Мы заявляем, что у России не может быть сферы влияния в ближнем зарубежье. Но де-факто мы также говорим, что не примем Украину и Грузию в НАТО или Евросоюз, в значительной степени потому, что Россия вторглась в эти страны. Таким образом, Россия всегда будет обладать влиянием на постсоветском пространстве.
Есть интересные идеи, включая введение временной администрации ООН наподобие той, что существовала на отдельных территориях бывшей Югославии или в некоторых других регионах. Такая интернационализация может позволить восстановить украинский суверенитет в Донбассе в течение 3-4 лет. Це всі новини на цю годину. Дивіться наступний випуск «Заман кримсько-татарською» з Мевлієм Охтаровою за 45 хвилин. Ефір продовжує програма «Бугун». Ілона Довгань говоритиме з речницею МЗС Мар'яною Бецою про рішення суду ООН у Гаазі. Будьте з ЕТР, на все добре.